Ціна звільнення з в'язниці вартує конверта з маркою. З абсурдною ситуацією зіштовхнулися експерти Харківської правозахисної групи в Дергачівській виправній колонії. Там людину, яку суд постановив випустити на свободу, ще 2 тижні продовжували утримувати за ґратами. А все через звичайну бюрократію. Найбільше правозахисників тривожить те, що за фактично незаконне позбавлення волі ніхто не відповість. Кожен має відповідати за свої вчинки. Слова не тільки істинні за логікою, але й справедливі з точки зору моралі. В Україні відповідальність за дії людини регламентується купою норм, статутами, постановами, внутрішніми розпорядженнями, ну і, звісно, кримінальним кодексом, якщо проступок зайшов аж так далеко. З кримінальним кодексом все просто. Він диктує алгоритм дії. Слідство, затримання, звинувачення, підозра, суд, вирок. В Україні, як правило, обвинувальний. І от саме з другого пункту цього алгоритму в Україні найчастіше і порушують права людини. З моменту затримання, кажуть правозахисники, вони починають фіксувати порушення прав людини або навіть нелюдське поводження та катування. Катування найчастіше розповсюджено в поліції під час розслідування злочину, коли осіб затримують, зазвичай без рішення суду, а саме незаконно затримують та намагаються отримати від них зізнавальні покази під тортурами. Далі все може продовжитись і в колонії, ба більше, порушення прав людини можуть не припинитися навіть після рішення суду про звільнення людини. З абсурдною ситуацією зіткнулися правозахисники Харківської правозахисної групи в Дергачівській виправній колонії. Там людину, яку суд постановив випустити на волю, 2 тижні продовжували утримувати за ґратами. Їм потрібне рішення суду в оригіналі, з мокрою печаткою і так далі. Суд незрозуміло, чого чекав. Колонія чекала, людина пересиджувала, хоча це абсолютний нонсенс. Він мав бути звільнений терміново. Правозахисники, звісно, як тільки дізналися про цю ситуацію, поїхали до колонії і спробували домогтися звільнення людини, яку, по суті, за ґратами уже утримували незаконно. Однак начальство було невблаганне. При наличі у нас ухвали, оригінали ухвали суду, з мокрою печаткою, тому що вона вступила в силу в спецодії, ми маємо право освободити осуджену. Не по ксерокопії, не по виписці вот этой, а только при наличии ухвалы. Чем это регулируется? Это законом регулируется. Ну, мы не можем... Без каких законов? Нет, без я не спорю, что это без законных представ... Чем регулировано, что именно с мокрой печатью? Это вашим... Это просто подтверждает подлинность документа. Правозахисники кажуть, це абсурд, адже через звичайну бюрократію людину незаконно позбавляють волі, а потім за це порушення навіть ніхто не несе відповідальності. При цьому ціна звільнення дорівнює вартості конверту з маркою. У судів нема коштів на конверти, на знаки поштової оплати. Вони очікують, коли хтось там їм допоможе в цьому. Там. Ну, наприклад, беруть кошти у рідних такого засудженого, щоб надіслати того листа там, і так далі, і так далі. Правозахисники кажуть, навіть бували моменти, коли вони самі їхали до суду і особисто везли постанову про звільнення людини до колонії. Але навіть тоді адміністрація не надто хотіла брати документ, адже формально він мав прийти поштою. І це лише один аспект недосконалості, застарілості і зашкарублості нашої пенітенціарної системи. Попри те, що в Міністерстві юстиції заявляють, що катувань фактично не фіксують, за дотриманням прав в'язнів стежать, намагаються перелаштувати стару радянську систему карання на систему виправлення, правозахисники продовжують констатувати, права ув'язнених в Україні регулярно порушуються, а винні не несуть відповідальності. Адже попри декларування змін згори, знизу все-таки залишається. Працівники з маленькою зарплатнею не зацікавлені виконувати належно свою роботу, залишаються злі на систему і свою злість виливають саме на тих, з ким працюють, на в'язнів. А коли ж справа доходить до з'ясування, хто ж винний, стара система, щоб там не говорили реформатори, продовжує себе прикривати. Під час розслідування випадків нелюдського поводження зазвичай зважують слово засудженого та правоохоронця. Звичайно, в Україні слідчі відносяться більшою довірою до правоохоронця, ігноруючи свідчення потерпілого.
Більше того, коли беруться за розслідування, цим займається фактично той, хто й порушує права цієї людини. Той, хто вчиняє цей злочин, він має сам його розслідувати і сам висувати обвинувачення своєму ж тому колезі, хто вчиняє цей злочин. І в цьому вся наша система та її відповідальність за дотримання прав людини в Україні. Коли ціна свободи коштує кілька гривень на конверт, а пару тижнів зайвих за ґратами навіть не вважаються порушенням. Коли працівник в'язниці, який знущається над в'язнем з посмішкою, може сказати: «А ти нічого не доведеш» і буде правий. Коли керівництво колонії закриває очі на неякісну роботу підлеглих, бо на таку зарплатню вони просто не знайдуть кращих кадрів. Коли ми в Україні маємо найбільшу кількість довічно засуджених на всю Європу з одним з найбільших відсотків судових помилок. І при цьому без можливості переглянути ці справи. І так може тривати ще довго, якщо не говорити, якщо не доносити знизу до самих верхів про кричущі, але для багатьох неочевидні проблеми порушень прав в'язнів у колоніях. Адже від цього багато в чому залежить і рівень рецидивів. Розголос – це той інструмент, який, ймовірно, таки зможе в підсумку зробити систему не закритою, а відкритою, не каральною, а виправною, без катувань і роботою в рамках закону. Хочу сказати, що справді розголос – це один з головних засобів боротьби з катуваннями, бо без уваги суспільства до цих проблем нічого не буде. Це чиста правда.